відбулася цікава подія. Приліт по Маріуполю був зафіксований. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко про нього повідомив. І є цілковито ось такі припущення, які дозволяють сказати, що це цілком могли бути вже нові боєприпаси до наших HIMARS. А саме ми говоримо про GLSDB на 150 кілометрів дальності. Ідеально з таких от рокадних доріг приїхав, відстрілявся, відгатив. Маріуполь потрапляє в зону ураження, тому є всі припущення, що в Маріуполі вчора було саме гаряче за рахунок роботи GLSDB. Спекотно було і в Криму. От тут я пропоную звернути увагу на теплову мапу. Давненько такого інструменту я не застосовував, а він на мапі Deep State є. Теплова мапа від NASA, тобто супутники NASA, які знімають зверху з космосу пожежі, фіксують. Так от вони зафіксували два осередки доволі таки значних пожеж на Кримському півострові. Перша з таких Новофедорівка, аеродром Саке, військове литовище, ось така осередок пожежі. Тобто щось там учора доволі таки сильно і значно горіло. Наступний — це північніше Новофедорівки, біля Привільного. Пригадуєте, це те саме Привільне, куди вже прилітало, і Стратком ЗСУ офіційно навіть визнавав прильоти по Привільному, що тут уражалися, коли не помиляюся, радіолокаційні станції противника. Одразу три осередки значних пожеж минулої доби. Я не здивуюся, якщо згодом ми почуємо якісь деталі щодо ось таких осередків пожеж, які відбулися минулої доби в Криму. Коли вже тут на півдні, то поговоримо і про наш район Кринків і плацдарму тут. До речі, на мапі Deep State ще розширилася сіра зона, як ви бачите, ось тут, в цій ділянці фронту. Південно-західніше відбулося розширення сірої зони. Аналітики Deep State не зазначають цю зону як зелену, зону контролю нашу, тому що це справді сіра зона, тут піхота сидить по окопах, в підтримці перебуваючи нашого батальйону ударних авіакомплексів Птахів Мадяра. Птахи Мадяра тут роблять видатну роботу, дають величезну перевагу повітрі, без них було б, як то кажуть, кепсько. Але, до речі, не лише вони тут працюють, мені відомо точно, що і інші ударні групи безпілотників, навіть зовсім не публічні, тут добряче насипають противнику. Все не ідеально для нас, противник не просто, що такий намарно туди кидає ресурси, вже зараз він це припинив робити, тому що за 4,5 місяці вибивання наших підрозділів із Кринківського плацдарму, осінтери порахували, що за ці 4,5 місяці росіяни щонайменше, мінімум 210 одиниць техніки втратили саме ось тут на Кринківському плацдармі. Це виключно і лише задокументована техніка. Ви в цьому маленькому селі на лівобережжі Херсонщини. 210 одиниць задокументованої техніки. Скільки ж її є в реальності, зрозуміло, що ця цифра, треба її множити, ну, чи не на півтора хоча б, десь так, можливо, навіть і на більший відсоток. Крім цього, в Кринках чому, власне, відбулося ось це розширення сірої зони? Тому що вчора з'явилося відео від морпіхів 35-ї окремої бригади морської піхоти із вивішуванням державного стягу на ось цій насосній станції в водонапірній вежі в Кринках. Щоправда, вже згодом були відео, тут росіяни вгатили по прапору FPV-дроном, але сам факт, наші бійці є, вони в чергове доводять, що Херсонщина – це Україна, і лівобережжя Херсонщини, воно відчуває цей дух синьо-жовтий. Саме тому і відбулася, власне, за рахунок вивішення такого прапора на водонапірній вежі у Кринках, відбулася розширення сірої зони.